5 років перевіряємо знання, і, зокрема, і машиністів крана. Але цей конкурс, він допоможе більш детально розкрити саме, які навички є серед машиністів крана, і обрати найкращого серед них. Конкурс направлений на те, щоб машиністи крана з різних підрозділів посоревнувалися, і ми якби побачили, хто у нас краще на підприємстві буде машиніст крана. На території коксохімічного виробництва відбулося пожежне тренування практичне. Людей навчили, нагадали дії при пожежі та навчили, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками. І вони змогли самі спробувати загасити пожежу. Сьогодні був завершений другий етап змагань добровільної пожежної дружини. Підприємство брало участь 6 команд, загалом 30 чоловік. Перший етап складається – перевірка теоретичних знань, другий – це практичне, це перше – це естафета з пожежно-прикладного спорту та бойове розгортання на враження мішені водою. Побідила команда шахтоуправління, нарешті були другі декілька років підряд, друге місце посіла команда коксохімічного виробництва, і новачки, оголодомини департамент, зайняли третє почетне місце.